Уряд Сполучених Штатів розпочав розслідування щодо порушення Україною авторських прав. США внесли Україну до списку найбільших порушників авторських прав у світі. Уряд США не лише стверджує, що уряд України не зробив достатньо для боротьби з піратством, але й звинувачує самі державні органи України у використанні програмних продуктів, отриманих нелегальним шляхом. Для того, щоб прояснити ситуацію, ми запросили сьогодні до студії Олега Волошина, голову групи радників, віце-прем'єра Костянтина Грищенка. Дякую, пане Олеже, що знайшли сьогодні для нас час. Отже, ви приїхали до Вашингтона, щоб розібратися з цією ситуацією. Наскільки справедливим ви вважаєте звинувачення американської сторони і чого вимагає американська сторона сьогодні? З одного боку, ми визнаємо, що дійсно в Україні існують певні системні проблеми в частині дотримання прав інтелектуальної власності, значною мірою пов'язані з низьким усвідомленням більшості українських громадян, в принципі, необхідності платити за той контент, який вони скачують, зокрема, з інтернету. З іншого боку, звичайно, Україна є далеко не одинока в цьому, і ми точно не найбільший порушник з точки зору обсягу шкоди, який наноситься американській економіці. І є певні країни, деякі з них навіть згадували в сьогоднішніх новинах у вас, які є точно більшими порушниками, які підробляють iPad, iPod, які там кустарним способом підробляють відомі бренди, марки, що в Україні не відбувається в принципі. Всі основні претензії американської сторони до України зводяться до трьох питань. Перше, це дійсно те, що досі в органах державної влади частина програмного забезпечення, яке використовується, зокрема, компанії Microsoft, вона є неліцензійною, і Microsoft прагне ліцензувати, і ми, звичайно, підтримуємо це їх прагнення, і на це цього року в бюджеті закладено 100 мільйонів гривень на цю процедуру. Друга проблема – це певне наведення ладу з питання збору авторської винагороди або роялті. І третє – це інтернет-піратство. Найбільш, напевно, масштабне, найбільш складна до вирішення проблем. Ми вживаємо заходи по всіх трьох напрямах. Тільки за останній місяць було закрито силами правоохоронних органів файлообмінник MyHitRu, де було багато неліцензійних фільмів. І вже через тиск влади, суто з економічних вже причин, сам це вирішив припинити своє функціонування файлообмінник FileSharing.ua. Проводяться активні рейди на відомому ринку Петрівка, не в інших місцях. І головне, що Генеральна прокуратура розпочала комплексну перевірку у всіх органах державної влади, включаючи регіональні і місцеві, того, яке програмне забезпечення там використовується. Ну, напевно, все ж таки в Україні це економічна причина, чому люди йдуть і скачують ці програмні продукти. І все ж таки, чого конкретно добивається американська сторона? На якій стадії це розслідування і коли Україну можуть зняти з цього списку? Це вже другий раз Україна потрапляє до цього списку. Так, на початку 2000-х, серед 2000-х ми вже були в цій якості неприємні, тобто, як це статус називається, priority foreign country, тобто пріоритетний іноземний порушник прав інтелектуальної власності. Тоді нам проблема була в оптичних дисках, що Україна вважалася виробником дисків, які розповсюджувалися по всій Європі. Зараз проблема вже навіть до Петрівки претензій фактично немає, хоча вони визнають, що там досі піратська продукція, але вони хвилюються за інтернет. Прагнуть дуже просто чого. Це розслідування було розпочато відповідно до скарг американських правовласників, в першу чергу компанії Microsoft. Ми сподіваємось у процесі взаємодії цієї компанії, у процесі виділення бюджетних грошей на легалізацію програм забезпечення, хоча в органах державної влади при одночасних заходах проти інтернет-піратів, посилення відповідальності в законодавстві, зняти просто претензії. Тобто все дуже просто. Якщо американські правовласники, а це в першу чергу компанії айтішні, в першу чергу Microsoft, найбільші лейбли музичні, дадуть сигнал американському уряду, що ситуація, звичайно, не ідеальна, але то мало відрізняється від, скажімо, ситуації в Болгарії, Угорщині, в інших країнах, і навіть в Італії, у Франції, і навіть в Канаді, де теж не все так гаразд з цим, то, звичайно, що Україна буде в цьому списку на зовсім інших позиціях, ніж вона зараз. У нас буквально 45 секунд. В Україні запропонували закон, який буде на меті, має на меті боротися з піратством. Поясніть, будь ласка, глядачам за 30 секунд вже, що буде означати прийняття і введення в дію цього закону? В першу чергу ми повинні ввести легітимний механізм, який існує в Сполучених Штатах, так званий notice and takedown. Тобто, коли правовласник може звернутися на адміністратора сайта, повідомити, що певний продукт там розміщений і належить йому, але без ліцензії розміщена, і це зобов'язує адміністратора сайту зняти цю продукцію. Наприклад, деякі наші файлообмінники відомі, які були залучені в скандалах, і так же добровільно пішли на цю процедуру, і Microsoft забрав всю неліцензійне програмне забезпечення з деяких відомих
сайтів. Тому я думаю, що якщо такий механізм буде впроваджений, це як мінімум вже гарантує те, що правовласники будуть мати легітимний механізм прибирати неліцензійні продукти з сайтів загального доступу. Дуже дякую вам. Продовжимо дякую. Цю тему. І нагадаю, в гостях час тайму був голова групи радників віце-прем'єр-міністра України Олег Волошин.